Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». В сучасному світі кожній державі, незалежно від її розміру та впливу, треба шукати шляхи для розвитку. Португалія – невелика європейська країна, що пройшла цікавий шлях від диктатури та економічної стагнації до демократії і економічного розвитку. Сьогодні ми розповімо вам про досвід реформ цієї піренейської країни. З моменту свого існування Португалія вимушена була постійно захищати свій суверенітет. У 1139 році, коли граф Афонсо Енрікеш оголосив графство Португали королівством, шансів зберегти свій статус і землі було небагато. Однак, зміцнивши свої кордони, волелюбні португальці, які століттями відстоювали свою незалежність із зброєю в руках, відносно швидко збудували заможну державу, поширив свій вплив на півсвіту. Водночас португальські правителі не переймалися розбудовою економіки країни, тож до кінця ХХ століття Португалія стала однією з найбідніших європейських держав. Не дивлячись на те, що Португалія була серед засновників Північно-Атлантичного альянсу, ця країна завжди вважалася одинаком у Європі. Її колишній прем'єр-міністр та диктатор Салазар неодноразово повторював, що на міжнародній арені Португалія перебуває у гордій самоті. Справді, на певному етапі розвитку в НАТО перебували кілька не зовсім демократичних країн. Мається на увазі Греція, Португалія і Туреччина. Але в той же час ми повинні розуміти, що тиск на держави з боку НАТО сприяв їхній підготовці до прийняття демократичних стандартів. І сьогодні ми, по суті, можемо говорити, що оцей тиск був дуже сприятливий в випадку Португалії, зокрема. Антоніо Салазар, не дивлячись на те, що був типовим авторитарним політиком свого часу, проте зумів прийняти ряд стратегічних рішень, які приємно вирізняли його на фоні одіозних персон його епохи. Зокрема, португальський лідер ніколи не підтримував взаємин з фашистським режимом Німеччини, на відміну від свого піренейського колеги, диктатора Франко. Більш того, Португалія одного разу навіть надала свою базу на Азорських островах для використання силам антигітлерівської коаліції. Та й такий промовистий факт, що у Салазарівській Португалії була відсутня смертна кара, дозволяв уряду країни мати непогану можливість для дій на міжнародній арені. Режим Салазара, він достатньо швидко демократизувався. А крім того, треба сказати, що після смерті цього диктатора прийшла до влади соціалістична коаліція, і там було утворено такий режим, який був, ну, можливо, може навіть супердемократичний по мірках Південної Європи. І не було проблем не лише для членства в НАТО, але й для членства в Євросоюзі. Крім геополітичної мотивації для тодішнього уряду Португалії, важливе значення мали питання власної безпеки та ідеологічні імперативи. Адже Салазар був провідником правих та ортодоксальних прошарків португальського політикуму. І для нього абсолютно природньо було зайняти місце в строю поряд з таким апологетом антикомунізму, як Вінстон Черчилль. Тому вступ Португалії до НАТО був абсолютно нормальним явищем, адже це було вигідно і самій країні, і її новим союзникам. Мотивація для членства в НАТО у Португалії була така ж сама, як і в більшості інших держав. Тобто, коли країна стає членом НАТО, це означає, що, ну, по-перше, питання безпеки за великим рахунком для неї вирішено, для цієї держави. Зрештою, членство у НАТО дозволило згодом Португалії упевнено вийти на широку міжнародну арену. Після диктатури Салазара першим кроком португальської влади стало визнання права на незалежність народів колишніх португальських колоній, на території яких утворювалися суверенні держави. Водночас Португалія постійно перебувала у політичному стресі, що призвело до зниження у 70-х роках її зовнішньополітичної активності. Це, в свою чергу, негативно вдарило по іміджу країни, адже багато хто вважав Португалію задвірками Європи. Однак найбільш хворобливим для волелюбних португальців було те, що багато хто вважав їх країну провінцією Іспанії. Утім, португальська політична еліта виявила неабияку згуртованість задля здійснення необхідних реформ, які зрештою дозволили цій країні у 1986 році стати повноправним членом Європейського Союзу. Членство в ЄС оживило дипломатичну діяльність країни.
Уряд Португалії зобов'язав діяти португальських дипломатів ініціативно. Португалія швидко ставала потужним гравцем на міжнародній арені. Членство в Португалії в НАТО, звичайно, сприяло економічному і соціальному розвитку цієї країни, хоча б в силу того, що відбувалося паралельно з інтеграцією до Європейського Союзу, а Європейський Союз біднішим державам надавав дуже серйозну підтримку біднішим державам Європейського Союзу. І ці країни, вони отримали серйозну фінансову допомогу в 80-х роках, коли була криза в Європі, і в пізніші часи. Хтось говорить, що це трішечки, знаєте, сприяло охолодженню економічної ініціативи в країнах Південної Європи, така дуже масштабна підтримка, приплив іноземних інвестицій серйозний, і люди просто розучилися працювати. Це говорять в тому числі і про португальців, про іспанців, про італійців, про греків останнім часом. Можливо, воно і справді так. Але тим не менше, на сьогоднішній день середня заробітна платня в Португалії становить близько 1500 доларів. Це один з дуже невеликих показників для Європи, але це приблизно в 5 разів більше, ніж те, що ми маємо на сьогоднішній день в Україні. При рівні цін приблизно співмірному. Португалію і Україну розділяють серйозні відстані і суттєва різниця в історичному розвитку. Та останні 15 років тисячі українців отримали можливість вивчити культуру і звичаї португальців. Правда, в коротких проміжках часу, вільних від заробітку хлібу насущного. Реформа національної економіки Португалії, переконані португальські урядовці, відбулася не без участі іммігрантів. На відміну від багатьох європейських країн, уряд Португалії визнає, що саме іммігранти стають ініціаторами багатьох змін у різних сферах життєдіяльності країни. Лібералізація законів щодо іммігрантів відбувається насамперед тому, що сотні тисяч португальців також працюють за кордоном. Тож вони, як ніхто, розуміють становище цих людей. У Португалії розроблена ліберальна політика щодо іммігрантів, яка спрямована на їх підтримку. Ми переконані, що іммігранти приносять велику користь як економіці, так і культурному розвитку країни. Адже Португалія має велику історію імміграції, тож ми, як ніхто, розуміємо цю проблему. І переконані, що тільки забезпечивши умови для іммігрантів, інтегрувавши їх у суспільство, ми зможемо побороти теперішню кризу. Ми також вважаємо, що імміграція є дуже позитивною для економіки і для країни загалом. В Португалії і уряд, і саме місцеве населення, тобто португальці, ставляться до іммігрантів з великим розумінням, оскільки самі є іммігрантами у світі. Якщо взяти для порівняння, серед 52 тисяч українців, ви мене потім поправите, 5 мільйонів знаходяться поза межами України, тобто в імміграції. У Португалії співвідношення на 10 мільйонів населення португальців, 5 мільйонів знаходиться у іммігрантів. Тому є велика традиція у португальців іммігрувати, і вони розуміють і положення іммігрантів, які приїжджають до них, і їхні проблеми. Тому фактично з розумінням ставляться і населення, і відповідна політика держави португальської до імміграції є позитивною, на наш погляд, сприятливою, створюються всі умови для того, щоб іммігрант мав можливість себе розвинути, забезпечити, мав соціальну підтримку від держави. Спілка українців у Португалії є чи не найбільшою. Не дивлячись на те, що більшість заробітчан планують повернутися на батьківщину, чимало наших співвітчизників очікують на громадянство та пов'язують своє майбутнє із Португалією. Українці, за словами Павла Садохи, сьогодні інтегровані чи не у всі сфери життєдіяльності країни. І це не дивно, адже за ці роки українці добре навчилися адаптуватися до нових умов. На нашу думку, все-таки зараз припинилася міграція. Тобто ті люди, ті українці, які виїхали сюди 10 років і менше, вже знайшли себе тут, в Україні, у Португалії. Навряд чи вони планують зараз швидшим часом повернутися, оскільки є тенденція до того, що українці починають купляти тут нерухомість. Вже є створені сім'ї, є багато змішаних сімей. Діти іммігрантів вчаться в португальських школах, мають
абсолютно всі можливості продовжити навчання у португальських вузах. Тому зараз тенденція до якихось міграційних хвиль, чи притоку, чи відтоку, не спостерігається. Українська громада принесла нову реальність для Португалії. Ми дуже здивовані тим, як швидко і добре адаптувалися українці до нових реалій. Ваші співвітчизники приїхали сюди з багажем знань, і переважна їх більшість була з високим академічним рівнем. Тож не дивно, що українці дуже швидко почали інтегруватися у португальське суспільство. Для нас українські іммігранти були новою хвилею, адже до того переважна більшість іммігрантів були з колишніх португальських колоній, де була та ж мова та спільна історія. Тож нову імміграційну політику Португалії ми будували з урахуванням іммігрантів з України. Звичайно, спочатку виникало чимало проблем, насамперед пов'язаних із знанням мови. Однак ми організували безкоштовні курси португальської мови, де могли навчатися всі українці, незалежно від їх легального чи нелегального статусу. Молоді українці у Португалії теж не позбавлені уваги національного уряду. Нашим співвітчизникам охоче йдуть назустріч у питанні здобуття освіти за межами України. В одній з португальських шкіл діє суботня українська школа, де діти заробітчан мають можливість отримувати ті ж знання, як і їх однолітки на Україні. Викладають у школі виключно українські вчителі, які свого часу іммігрували до Португалії. Наша школа, українська суботня школа «Дивосвіт», була створена у 2005 році за ініціативи спілки українців Португалії та батьків 5 березня 2005 року. На той час школа нараховувала при відкритті 17 учнів і 7 вчителів. На даний момент ми маємо 20, колектив школи складається з 25 чоловік і 190 учнів. З 1 по 11 клас та підготовча школа. Головне, за словами Юрія Унгуряна, те, що діти, які навчаються у школі, розглядають її як майданчик для спілкування, що позитивно впливає на їх успішність. Відтак, після випуску більшість молодих українців вдало складають іспити як до португальських, так і до українських вищих навчальних закладів. Можливо, краще. Тут я б сказав таким чином, що взагалі наші діти в українських і португальських школах зразу стають відмінник. Яким рівень освіти би не був в Україні, вони зразу стають лідерами в себе в класі по навчанню і взагалі лідерами в класі через те, що все-таки традиція, як ви говорили раніше, освіти на школі в Україні сильні. І це дає вплив на дітей. І вони, всі вчителі, з якими мені доводиться спілкуватися з португальськими вчителями, вони всі хвалять, тільки дякують за своїх дітей. Ну, звичайно, наші вчителі допомагають. Так як я вже говорив, фізика, хімія, біологія, математика всіх всюди одинаково. Наші вчителі допомагають. І це дає вплив на рівень успішності в португальських школах. Але в загальному, я кажу, спільні зусилля батьків і школи показують дуже гарні результати. Наші випускники, наприклад, нашої школи цього року, за цей рік, можу сказати, четверо випускників нашої школи поступили в Україну, і троє наших випускників поступили в португальські вищі учбові заклади. Заради справедливості варто сказати, що наші заробітчани піднімають не лише економіку Португалії. За повідомленням Міжнародної організації міграції, впродовж 2009 року трудові мігранти перерахували до України близько 5 мільярдів доларів. За словами голови представництва організації з міграції в Україні Манфреда Профазі, українські трудові мігранти займають друге місце у світі за обсягом грошових переказів. Загалом у 2009 році мігранти з усього світу перерахували до своїх країн близько 414 мільярдів доларів. Сьогодні Португалія – це повноправний член Європейського Союзу і НАТО. Свідченням цього був саміт Північно-Атлантичного альянсу у Лісабоні, де було прийнято ряд ключових для світової безпеки рішень. Ця піренейська країна пройшла шлях від диктатури і економічної стагнації до демократії та сталого розвитку. Тож Португалія, без сумніву, може бути взірцем для молодих демократій у досягненні поставленої мети. Адже відомо, що дорогу осилить той, хто йде. Більше новин про НАТО шукайте на офіційній інтернет-сторінці організації, що підтримується українською та російською мовами. А також звертайтеся до Центру інформації та документації НАТО в Україні. Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму рівно за тиждень. До зустрічі на 5-му.